Олеж, дивись, коли ти кажеш про те, що культ сили, так, я погоджуюсь з тобою на 100%. Більше того, я навіть звернув увагу, що Путін взагалі не відреагував на прильот по Москві. Взагалі. Чи знав він про це? 100%. Але на форумі в Казані він сидів з покерфейсом і не реагував. При цьому відреагували президенти європейських країн. Наприклад, президент Литви Гітанс Науседа по прибуттю на саміт в Брюссель заявив, що масова атака безпілотників по Москві у ніч проти 18 червня кардинально змінює хід війни на користь України. Але Росія не демонструє готовності до переговорів. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіо заявив, що після технологічного ривка у безпілотних технологій європейським партнерам є чому повчитися у України, яка тепер отримала унікальний бойовий досвід та інноваційні засоби. Фіналізував все це президент Франції Еммануель Макрон, який заявив, тепер саме Путін має сказати, чи готовий повернутися він до переговорів, але без неприйнятних умов. А за день до атаки по Капотні, по Москві, міністр закордонних справ Туреччини, повернувшись з Росії, сказав, позиція Росії щодо України не змінилася. То два запитання. Як реально Європа планує примусити Путіна зайти в переговори? Це перше. А друге, чи буде якось Росія, а саме Кремль, вимушена гасити цю пожежу? Бо єдине, що я побачив, вони випустили мультик про те, як треба поводитися під час для москвичів. Це окремо, не для Пітера, не для Росії, для москвичів. Собянин випустив мультик, як треба поводитися під час атаки дронів. Москва готується приймати дрони регулярно? Так. І мультик же знімався не вчора, а знімався заздалегідь, бо вже розуміли, що все, це частина системності. І це демонстрація цим мультом, що елітка російська і московська чудово розуміє, що цей дощ нафтовий надовго. От мені сподобався жарт, а що ж будуть робити російське ППО в той момент, коли нафтобази в Росії закінчаться, НПЗ? Зараз вони збивають українські дрони. А що ж далі робити? Тому ясно, що ситуація в цьому розрізі переломилася. Одразу на полях прямої конвертації телекобійні удари не мають ситуацію на середній лінії мідл-страйків. Не мають прямої конвертації ситуації на фронті. Одночасно може бути складні ситуації на гарячих ділянках лінії бойового зіткнення, і в росіян може бути наступальна ініціатива в певних напрямках, наприклад, на Константинівському напрямку. На це більше впливає якраз середньої довжини удари, мідл-страйки, тобто до 200 кілометрів знищення логістики. І паралельно можуть бути дуже чудові новини з Москви, і вони можуть впливати на загальну боєздатність Росії навіть більше, ніж будь-які успіхи чи неуспіхи на фронті. Але при цьому може бути як успішні, так і неуспішні операції безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Ми маємо зрозуміти, що з'являється ще один театр бойових дій, який є самодостатній і який важливо розглядати як самодостатню автономну одиницю від інших автономних одиниць, а не шукати «ой, все пропало, тому що в нас тут ситуація от в такій-то точці на фронті жахлива», і знецінювати те, що відбувається в цей час на морі, те, що в цей час відбувається по Криму, що відбувається по Москві. І навпаки, якщо в нас відбувається знищення певних об'єктів по Криму, відрізання логістики або знищення і пробивання ППО в Москві, це не означає, що все, в війні все переломилося, і зараз далі легка прогулянка, і все чудово, Україна перемагає в одні ворота. Ні. Трішечки складніше, як мінімум, трішечки. Бо, чесно скажу, мене відверто налякало, як в тумблері від «все пропало» з фронту переключаються на «все чудово, перемога, переможна тепер на тлі Москви». Ні. Оці крайні емоції прибрати і відноситись з холодною головою. І заяви лідерів європейських, і не тільки те, про що ти говорив, Борислав, вони додають, звісно, відчуття цієї переможності, але треба і їх сприймати з холодною головою. Бо ясно, що всі хочуть бути частиною
переможної історії, і ніхто не хоче бути частиною лузерської історії. Тому Вибач, ну чому ж Туркін якраз чесно кажуть про ситуацію, яка відбувається, і Туреччина, давайте також чесно казати, має свої інтереси, чому їм потрібно закінчення цієї війни. Вони зацікавлені. Тому вони зараз активізувалися, і ми це спостерігаємо. І саме от приїзд міністра закордонних справ, які, ну скажімо, не тільки міністр закордонних справ, давай відверто кажемо. Він приїжджає до Москви, і це людина надвпливова, це людина, яка має відношення до розвідки. Це, ну скажімо так, це десниця Ердогана, щоб взагалі там закінчити цю історію. Так от, ця людина, коли повертається, і головне озвучує меседж. Він міг промовчати, але він озвучив, що ні, не змінилося, треба тиснути далі. Це говорить про те, що є тверезомислячі політики, вони працюють в своїх інтересах, але ми повинні розуміти реальну кон'юнктуру, бо інакше можна в рожевих окулярах чекати шашлики травневі, а прийде геть інше. Ось тому не рожеві окуляри, а тому розуміння в контексті, що і чому ці заяви робляться. Всі хочуть бути частиною перемоги, а не частиною поразки. Тому як тільки в Україні є успіхи, це дає пас для наших друзів за кордоном, серед топових спікерів, включаючи лідерів, для того, щоб задавати наратив, пояснювати цю війну в правильному річищі, в конструктивному річищі для України. І зараз пояснюється, що баланс сил змінився, що Україна наразі знаходиться на коні. Це не означає, що Україна вже перемагає. Для цього необхідно ще і озброєння, і кооперація, і підтримка, і дипломатію ніхто не виключає як елементи фіксації потім тиску на Росію і альтернативи воєнному завершенню війни. І все це потребує великих зусиль ще попереду. Але наразі ми вже маємо ситуацію, яку б я назвав би: Росія вже не перемагає, Україна ще не перемагає. Україна вже не програє, Росія ще не програє. І от ми в цьому стані, де ще трішечки, і вже може Росія почати програвати, а не просто не вигравати, а Україна почати перемагати. І для цього необхідні додаткові зусилля, що, власне, там і лягло в порядок денний для міжнародних майданчиків, зараз для українських комунікацій, розмови з приводу підтримки далекобійних ударів, британські оголошені пакети по підтримці по далекобійному озброєнню, крилаті ракети від Нідерландів і багато інших, скажімо, програм підтримки, які наразі приймаються. І ясно, що на цьому тлі Путіну нічого сказати. Бо що би він не сказав, це буде виглядати зараз жалюгідно. Тому він робить морду цеглою і сидить і ігнорує удари по Москві. Вони прокоментують не його устами, а іншими. Ближче до нього, скоріш за все, Пісков, можливо, і Путін сам, але за декілька днів, коли сформулюють певний наратив стосовно цього, коли емоції трішечки уляжуться із серії, і цар-батюшка а-ля надбудується. Правда, ніфіга воно не спрацює, бо резонанс занадто великий і ситуація занадто непересічна. Але йому так притаманно. Він і Курськ, коли потонув, він мовчав, і по іншим ситуаціям він завжди спочатку мовчить. Найкращий маркер того, що ситуація реально б'є в саме підмурок режиму, це коли Путін мовчить. Це означає, що все, от прямо потрапили в десятку. І зараз європейські лідери чудово це розуміють. Дискусія в ЄС зараз триває навколо того, чи вже починати переговірний процес, чи ще не починати. І проблема ж не в тому, щоб говорити чи ні. Проблема, направду, інакша. Говорити з якої позиції. І частина каже, слухайте, якщо ви хочете говорити з Росією з позиції недопущення ескалації, то ідіть ви лісом. Краще не мати ні спецпредставника, ні взагалі розпочинати цю дискусію, бо вона буде додатково легітимізовувати образ сили Путіна. Це зараз не те, що не потрібно, це зараз буде шкідництво і диверсія проти зусиль України. Якщо ви хочете сідати за стіл і говорити з позиції тиску і примусу Росії до переговорів, з умовами, з непоспішанням в сіданні за стіл, без пряників, а тільки з батогами, то в такому випадку так. Це якраз те, що зараз необхідно, тому що дипломатію ніхто не відкидає як механізм, але саме Росія має попросити про дипломатичне завершення російсько-української війни, а не весь світ пропонувати і вмовляти
Путіна завершити дипломатично. Ні. Це має бути для Путіна поганим варіантом на противагу катастрофічному. Але тут від себе додам, що я взагалі не вірю в те, що Путін сяде за стіл переговорів по-серйозному, а не як петляння. Як петляння, у них же є заява МЗС російського, випущена ще в цю ніч, по-моєму, чи пізно ввечері, вони чи зранку випустили, що Росія не відмовляється від пріоритету дипломатичних зусиль для досягнення цілі СВО. Ну от, по-перше, в них має оце цілі зникнути взагалі з дискурсу, для того, щоб говорити взагалі про якусь дипломатію. А по-друге, вони намагаються весь час тримати цю рамочку, що да ми ж про дипломатію, щоб водити за носа. Так от, сідати за стіл з ними навколо такого формулювання, це не просто себе не поважати і принижувати Європу, але це здавати безпековий інтерес Європи. Але ж чому тоді говорять про спецпредставника, чому говорять про дипломатію? А тому, що Європі необхідно сформувати в себе і порядок денний, і власні пропозиції, і власного спецпредставника, і власну спроможність ширше інфраструктуру для того, щоб говорити не купою голосів, а говорити одним голосом не з Росією, це потім за горизонтом, а з Китаєм, Індією, Туреччиною, з іншими гравцями, які мають Сполученими Штатами. абсолютно зі Штатами і G7, і іншими гравцями, які мають прямий або посередкований вплив на завершення російсько-української війни. Бо, до речі, от зі Штатами, чому я їх так туди не відносив, тут одним голосом спецпредставника не вдасться говорити. Тут все-таки потрібно буде гуртом батька бити, як це відбувалося на G7 зараз. Але спецпредставник необхідний для того, щоб умовно, коли там вилітають, виїжджають, випливають Кушнер і Вітков, щоб там, куди вони приїжджають, вже їх чекав хтось, казав: та-да-да, у нас от в 17:00 буде зустріч і так далі. А у вас що? А у вас на 18-ту призначено? Ну, я вам розкажу, поділюся думками перед тим, як ви підете. А Європа має задавати лідерство в формуванні контексту, в якому відбуватиметься підготовка і реалізація сценарію переговорів з Росією. І якщо таки стане можливим, і, скоріш за все, з того боку буде не Путін вже, і, скоріше, це буде взагалі не в нинішній конфігурації, як собі уявляють частина Путін-ферштейнерів і різних слабких кишенів, розумом, совістю, головою персонажів, які розповідають про те, що да, от Путін, просто треба знайти ключики, от Путін сяде за стол, от треба убідіть Путіна і так далі. Да все він чудово знає, все він чудово розуміє. Але він так само знає, що якщо він зараз сяде за стіл переговорів і зупинить російсько-українську війну, то його зметуть просто, його зіжре сам же путінський режим. Тому він не може собі цього дозволити. Він готовий спалити в топці всю Росію до останнього, але зберігати себе. Вчимо історію. Він не перший диктатор, який розв'язує війну, і не перший диктатор, якого війна пожирає. Це все дуже добре вивчено. Погоджуюсь з тобою, а поки Путін думає, як би йому зберегти обличчя при поганій грі, на Росії повертаються традиції. Скажімо так, нові традиції руського миру – це старі відомі радянські традиції. І це дуже смішно. Блять, ну что это за люди? Ну я только вчера полный бак залил, блядь. Они даже пробку не стали взламывать. Они просто, блядь, бак продырявили, блядь, черти. Даже отсюда, блядь, 3 литра дизеля слили. В руки бы им насрать, блядь. Ну кто так делает, блядь? А головне володіти російською мовою на рівні хай. Просто ну це таке, це 3, мабуть, даже. Це щось неймовірне. Але дійсно, і от на фоні всього цього я розумію, що ти ж бачиш, це ще совісна, інтелігентна людина. Він не може собі прийняти, як так можна. І максимум, що там не відірвати руки і так далі. А власне, в його розумінні це брудно. А для них, може, вони б тільки зраділи, бо вони в лайні жили, в лайні живуть. Для них це норма. Ти розумієш, якщо раніше такі випадки були поодинокі, то сьогодні їх заяви в поліції фіксуються тисячами.
то це говорить про справжню кризу. На неї буде Путін якось реагувати, повинен. Але взагалі це підштовхне його до виходу з війни. Хоче, не хоче, з проблемами внутрішнього, економіки, з проблемою, куди дівати 1,5 мільйона вбивць, гвалтівників і злочинців, яких він зробив найманцями своїй армії. Це, до речі, величезна для них проблема, і як її вирішити, вони поки не знають. Бо всякі там експедиційні корпуси – це мрія, а реальність може бути значно гіршою. Фільм «Місто зустрічі» змінити не можна по книжці Георгія Вайнера, і в другого брата не пам'ятаю, як звуть, якщо чесно. Так от, по браті Вайнерів, можу сказати, там чорна кошка повернеться до Росії в величезній кількості. Банди будуть неймовірні. Thank you.